встановлюється. Ні. Ладно, двері. Це може він вже відкриває. Он, бачиш, він встановився і далі маневровим порядком пішов. І по білому в депо. А Укрзалізниця каже, нема технічної можливості. Нема ниток, щільний графік. А виходить просто пі у руляс. Клоуни. У вас одної хвилини лише немає. А графік засилки як нарисований, так і їде. Аж дві нитки. 6008, 6600.